Продовжується прямий ефір на телеканалі АТR. Доброго дня, я дякую, що ви залишаєтеся із нами і обираєте нас. Мене звати Аліна Блохіна, і я вже рада вітати гостя цієї ефірної години. Це Євгеній Огарков, експерт з міжнародного права. Пане Євгенію, доброго дня. Добрий день. Власне, розпочати хотілося б із такого. Міністр закордонних справ України Павло Клімкін обговорив із очільником російського МЗС Сергієм Лавровим питання звільнення українських заручників і політв'язнів, а також формат можливої миротворчої місії ООН на Донбасі. Про це, власне, Клімкін написав у своєму твіттері, цитую, що він розмовляв з Лавровим щодо звільнення наших заручників та політичних в'язнів, а також щодо формату можливої миротворчої місії ООН для окупованого Донбасу. Позиції дуже далекі, але маємо працювати далі. Кінець цитати. Також Клімкін зауважив, що не обійшли увагою підсумкову прес-конференцію Лаврова. На ній, зокрема, Лавров заявив, що на склад місії миротворців на Донбасі мають впливати так звані ДНР та ЛНР. Пане Євгенію, власне, хотілося б запитати у вас, що означає ця розмова? Це, скажімо так, певні речі церемоніальні, чи все ж таки дійсно ми можемо говорити про певне порозуміння, хоча б принаймні у питанні звільнення заручників? Ви знаєте, сам факт того, що відбувається діалог на рівні міністрів закордонних справ, а це перші особи в державах, яким делеговані повноваження по представництву країни в міжнародних відносинах. Те, що така зустріч і такий діалог, тобто відверта, якщо можна так сказати, розмова відбулася, це надзвичайно позитивний крок. Це хотілося б відзначити, по-перше. По-друге, стосовно змісту цих перемовин, складно давати якісь оцінки, оскільки лише тільки у нас для аналізу є реакція нашого міністра закордонних справ, пана Клімкіна, в якій він доповів про попередні результати цих перемовин. Малювати якісь перспективи, я думаю, надто зарано, але те, що розмова відбулася, і те, що ця розмова дає шанси на розв'язання хоча б питань, які стосуються військовополонених, в'язнів, це, безумовно, є факт, який дає нам певні надії і відкриває певні перспективи для продовження дипломатичної роботи. Оскільки її надзвичайно ще багато, після декларації перших осіб зазвичай повинні співпрацювати робочі групи, які також стосуються цих питань. І будемо очікувати результати вже від роботи безпосередньо фахівців і експертів. Ну, якщо ми бачимо прогрес у питанні звільнення заручників, великий обмін відбувся перед Новим роком, і зараз говорять про те, що йдуть так само перемовини щодо наступного етапу, то у питанні миротворчої місії. От спершу Росія говорила про те, що обов'язково Федерація має делегувати своїх представників. Зараз от Лавров заявив про те, що мають долучатися так звані ДНР і ЛНР до формування цієї місії. На який результат можемо сподіватися? За якою формулою може бути сформована гіпотетична миротворча місія? Ви знаєте, якщо торкатися питання стосовно саме миротворчої місії, то хід перемовин і зміна вектору в цих перемовинах стосовно необхідності участі представників так званих ДНР та ЛНР, на мій погляд, можуть вказувати про те, що російська сторона абсолютно свідомо виставляє такі умови, які є апріорі неприйнятними для України, оскільки всі чудово і дуже добре розуміють, що наша держава не розглядає терористичні угруповання як суб'єктів переговорного процесу. Це абсолютно очевидно. В той же час хотілося б сказати, що незважаючи на такий формат, можливість для продовження розмови існує. Я думаю, що дипломатичними шляхами можливо і необхідно обмінюватись пропозиціями з цього приводу. І якщо Міністерство іноземних справ України буде викладати свою позицію послідовно і рішуче стосовно неможливості делегування представників від ДНР та ЛНР, я не виключаю, що є шанс на те, що наші співрозмовники нас почують. Плюс я хотів би сказати, що в даному випадку підтримка міжнародного співтовариства Сполучених Штатів, Європейського Союзу також дуже важлива. І якщо ми почуємо чіткий сигнал від наших союзників про те, що вони не розглядають можливість участі представників ЛНР та ДНР в цих переговорах, то відповідно це абсолютно чітко слугуватиме сигналом і для Російської Федерації. Але якщо тут у цьому питанні ми можемо сподіватися на певний діалог, то чи можемо сподіватися на діалог у питанні Криму? Тому що, власне, Росія поважає територіальну цілісність України, але без Криму, про це заявив міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров сьогодні на прес-конференції. Давайте почуємо.
Продолжаем уважать территориальную целостность Украины в тех границах, которые сложились после референдума в Крыму и после воссоединения Крыма с Российской Федерацией. Пане Євгенію, чи можливо тут якийсь діалог, тому що ми бачимо, що вчергове на дипломатичному, на достатньо високому рівні, це міністр закордонних справ, робиться ось така заява. Ви знаєте, в тих міжнародних відносинах, що склалися на сьогоднішній день, безумовно, кожна зі сторін повинна залишати таке приємне і цивілізоване враження після своїх дій і своїх вчинків. Тому я вважаю, що те, що сформулював міністр іноземних справ Російської Федерації, абсолютно вкладається в ці рамки. Тобто він абсолютно коректно з точки зору державницького курсу Російської Федерації, який ми зараз бачимо послідовний, який впроваджується росіянами, можна сказати, що ці слова абсолютно коректні. Якщо розглядати цю тезу з точки зору України, то, знаєте, виникає питання, що в тому, що якась є недомовка в цьому контексті. Тобто, з одного боку, територіальна цілісність і державні кордони, вони продовжують поважатися і сприйматися Російською Федерацією, але замовчується питання про те, що на сьогодні і територія Криму, і територія Донецької, частково Луганської області, вони фактично знаходяться в режимі окупації. Про це ніхто не сказав ні слова. Варто цього було очікувати, тому що по-іншому дипломат не може сказати. Дипломатична мова, вона зводиться до того, що одна сторона намагається сформулювати іншій стороні свої бажання з врахуванням того, який зовнішньополітичний курс має держава. Стосовно того, які перспективи перегляду цієї тези, ви знаєте, на превеликий жаль, в мене є серйозні сумніви щодо можливості перегляду цих тез при існуючому режимі в Російській Федерації. Але в той же час це абсолютно не означає, що перемовини і фіксація міжнародно-правової і міжнародної позиції України щодо постійних і жорстких послідовних вимог щодо дотримання принципу поваги і цілісності іншої держави, я вважаю, що ці тези повинні бути підтримані, і наша влада повинна давати чіткі однозначні сигнали з цього приводу міжнародному співтовариству. Власне, як відреагували в Україні на заяву Сергія Лаврова, Україна повинна змусити Росію поважати її реальні кордони. Про це після засідання Погоджувальної ради заявила перший віце-спікер парламенту Ірина Геращенко. Маємо вимагати від Російської Федерації повернутися в норми міжнародного права і виконувати закон, в тому числі і договір про дружбу, який визнає територіальну цілісність, суверенітет України, повагу до наших кордонів у міжнародно визначених межах, а це Донбас і Крим. Чи є дійсно механізми змусити Росію поважати реальні кордони? Якщо ви зазначили про те, що дійсно той курс дипломатичної Російської Федерації, який ми бачимо і спостерігаємо впродовж останніх років, він дійсно абсолютно проявився у словах Сергія Лаврова. Повернемося до нашої розмови одразу зараз після вашої відповіді. Будь ласка, прошу дуже коротко. Знаєте, я вважаю, що безумовно слід зазначити, що дипломатичний шлях виходу з цієї кризи вбачається. Я вважаю, що надзвичайно великі сподівання можна покладати на Мінський процес як єдиний на сьогоднішній день міжнародно визнаний формат для потенційного вирішення цих складних і болючих питань. Думаю, що нашим дипломатам слід зосередитись на дипломатичній роботі і послідовно і системно нагадувати міжнародному співтовариству про те, що існує ця проблема. І таким чином спромогтися вплинути на думку
іноземних країн в рамках системи Організації Об'єднаних Націй, Радбезу, Організації Об'єднаних Націй і інших міжнародних організацій. Також двостороннє співробітництво, двостороннє спілкування з представниками Російської Федерації. Саме таким чином слід розв'язувати міжнародні питання, оскільки саме такі формати передбачені сучасною системою міжнародних відносин. Повернемося до нашої розмови. Зараз на прямому зв'язку телефоном з нами Володимир Огризко, міністр закордонних справ України у 2007-2009 роках. Пане Володимире, доброго дня. Доброго дня. Власне, хотілося б вашу думку почути з приводу заяв, які сьогодні пролунали на прес-конференції Сергія Лаврова. Чи є якісь механізми для того, щоб змусити Російську Федерацію визнавати реальні кордони, а не так, як про це зазначив пан Лавров, що визнаємо цілісність України, але без Криму? Давайте розберемося по суті. Це заяви, які спрямовані виключно на внутрішню аудиторію російську, бо жоден тверезомислящий західний чи будь-який інший політик такого прийняти не може і не буде. Неодноразово було сказано, що Росія окупувала Крим, що вона веде війну на Донбасі, і допоки вона не звільнить захоплені території, санкції з неї не будуть знімати. І це відбувається що півроку, коли західні країни продовжують в черговий раз санкції проти Росії. Тому що там не заявляв Лавров чи хтось поряд з ним, до суті справи це абсолютно не відноситься. Знову-таки напередодні так званих виборів, а фактично перепризначення президента на новий срок, треба підняти трошки ентузіазм у народу, треба показати, що ми миролюбні, що ми чудові, що ми з усіма дружимо і таке інше. Не більше того. А відносно того, яким чином треба вести справу далі, я з вашим колегою категорично не погоджуюсь. Те, що ми зараз маємо і по лінії ООН, і по лінії Радбезу ООН, і по лінії так званого Мінського процесу, свідчить про те, що це крок в нікуди. Ми вже втратили 4 роки, ми вже втратили десятки тисяч людей, і продовжувати оце вбивство українських вояків під прапором Мінського процесу, це означає або не розуміти, що насправді відбувається, або робити так, щоб цей хаос продовжувався. Насправді, єдиним способом примусити Росію є посилення до такої міри цих санкцій, про які я щойно говорив, щоб їй реально стало боляче. От після цього ситуація почне мінятися. Допоки ми будемо гратися в ці формулювання, в ці так звані миротворчі місії і тому подібне, доти ми ситуацію не покращуємо. Пане Володимире, от повертаючись до загалом з цієї прес-конференції Сергія Лаврова, ви вже зазначили, тобто вся риторика, усі меседжі, озвучені під час цієї прес-конференції, вони були спрямовані на підняття духу перед виборами у Росії? Я думаю, що іншого, так би мовити, споживача цієї псевдоінформації нема. Бо, повторюся, скажу ще раз, жоден тверезомислячий політик, який хоч трошечки знається на міжнародному праві, після такої заяви цілого міністра покрутить пальцем біля скроні. Це абсолютний нонсенс, такого нема, не було і не буде. Тому в основному, я думаю, ці всі речі присвячені тому, щоб у російського слухача, глядача і так далі сталося враження, що російське керівництво насправді зовсім не войовниче, воно справедливе, воно хоче дружби з Україною, але тільки без шматочка її території. Все чудово. От і все. Чи вдосталь зараз тих санкцій, які впроваджені щодо Російської Федерації? Власне, ви згадували вже про них так само під час нашої розмови. Безумовно, не вдосталь. І я дуже сподіваюся на те, що найближчими тижнями американська фінансова розвідка нарешті опублікує списки тих людей, які знаходяться біля керма Російської держави і є найближчим оточенням Путіна, заморозить ці активи, і потім почне карати власників цих активів. От тоді, можливо, ситуація почне потрошку мінятися. Звичайно, при цьому хотілося б, щоб і наші західноєвропейські партнери не робили політику бізнес як звичайно,
коли з одного боку засуджуємо, а з іншого боку починаємо торгувати так, що ця торгівля зростає в рази. Це насправді не є надто партнерським підходом. Пане Володимире, ще хотілося б вас запитати, з чим пов'язана нещодавня заява очільника Російської Федерації Володимира Путіна, що він готовий віддати Україні кораблі з Криму, що вони в жалюгідному стані, фактично у такому і були, коли Росія окупувала територію анексованого півострова. Навіщо це було зроблено, як гадаєте? Це продовження тієї самої теми, про яку ми з вами говоримо, але я думаю, що повертати вони будуть не старі, ними ж, власне, знищені військові кораблі, а Крим і Донбас, а самі, я думаю, в певний час, я думаю, цей час не за горами, поставить перед міжнародним судом. Оце, я думаю, є перспективою для Росії, якщо вона продовжитиме свою абсолютно безглузду політику відносно України. Пане Володимире, дуже дякую вам, що ви знайшли час і долучилися до нашої розмови. Володимир Огризко, міністр закордонних справ України у 2007-2009 роках, був з нами на прямому телефонному зв'язку. Пане Євгенію, хотілося б ваш коментар почути з приводу того, що наразі пролунало від пана Володимира Огризка. Знаєте, хотілося б дійсно дозволити собі репліку. З величезною повагою прослухав думки шановного екс-міністра. Але хотів би нагадати шановним нашим глядачам і також фахівцям з міжнародних відносин про те, що, на превеликий жаль, головне питання зараз, яким чином повинна діяти українська влада, в тому числі її зовнішньополітичний блок, це Міністерство закордонних справ, яке безпосередньо координується президентом України, як це зазначено в Конституції. Я хотів би сказати, що санкції, на превеликий жаль, дуже невеликою мірою, а також їх розмір, їх масштаб і їх формат, на превеликий жаль, якщо бути об'єктивними, надзвичайно мало залежить від України. Оскільки суб'єкти накладання санкцій – це є абсолютно суверенні закордонні держави. В тому контексті, таким чином, навряд чи можна розглядати, на мій погляд, посилення санкцій як якусь там ефективну дію з боку наших можновладців. Це вже поза мірою впливу української влади знаходиться. В той же час повинен погодитись з тим, що на цьому напрямку слід було б посилити дипломатичні зусилля, але покладатися на те, що якимось чином там за нашого воління чи хотіння санкції стануть більш жорсткими, навряд чи на це приходиться сподіватися. Також хотілося б зазначити, що, безумовно, існує міжнародно-правовий інструментарій, яким чином слід розв'язувати ці питання. Крапку на мінському процесі, знаєте, враховуючи те, що він є єдиним майданчиком переговорним, що однозначно і з повагою сприймається всіма учасниками цих перемовин, я би не ризикував ставити. От хотілося б запитати так само, чи погоджуєтеся ви із Володимиром Огризко щодо загалом цієї риторики на прес-конференції. Тобто ми поважаємо територіальну цілісність України, але без Криму. Україна сама порушила Будапештський меморандум. Це ті заяви, які сьогодні пролунали від очільника російського МЗС Лаврова. Навіщо це було зроблено? Чи на кого була орієнтована ця прес-конференція? Виключно на росіян, на, скажімо так, внутрішнього споживача тієї інформації, яку декларує, делегує Російська Федерація. Тому що ми ж бачимо, що все одно Україна так само реагує, тому що б'ють по її болісних питаннях. Ви знаєте, в контексті такого системного аналізу цих слів я вимушений визнати, що дійсно загалом ця інформація і цей меседж скоріше відноситься до внутрішнього споживача. Але оскільки ці слова пролунали з вуст очільника Міністерства закордонних справ і особу, яка уповноважена представляти Російську Федерацію в міжнародних відносинах, то, безумовно, цей меседж також направлений для міжнародного співтовариства. Що він може означати? Давайте спробуємо розкрити його значення. Перш за все, це означає те, що Росія не змінює і не збирається змінювати наявний зовнішньополітичний курс. По-друге, це означає, що питання, по крайній мірі, з російської сторони стосовно Криму на сьогодні є закритим. І по-третє, те, що Росія намагається повсякчасно всунути в переговорний процес представників абсолютно, на погляд українського
МІДу, і МЗС, і інших державних структур, невизнаних представників тимчасово окупованих територій ДНР та ЛНР. Ось такі висновки можна зробити, попередньо поглянувши на риторику. Я думаю, що абсолютно чітко це буде проявлятися в подальших виступах всіх осіб, які представляють офіційно Російську Федерацію. Але якщо от ви дійсно зазначили, що це є офіційний представник, який безпосередньо на дипломатичному рівні представляє у міжнародній спільноті Російську Федерацію, то з яким розрахунком, скажімо, були зроблені ці заяви? Тому що цивілізований світ все бачить, все розуміє, може проаналізувати сам. І це вчергове просто констатація того факту, що Росія анексувала півострів, що Росія є безпосереднім учасником збройного конфлікту на сході України. Тоді навіщо це робити? Вчергове підтверджувати на міжнародному рівні, що дійсно, скажімо так, свою агресію, свої дії щодо України. Ви знаєте, не слід забувати, що в контексті міжнародного спілкування є певні правила, і після двосторонніх зустрічей зазвичай є або якесь спільне комюніке, або якийсь виступ по результатах цих перемовин. Тобто якогось надзвичайного значення цим тезам надавати я би не став. Це є звичайна дипломатична практика, по-перше. І по-друге, я хотів би сказати, що безумовно очільник російського МЗС дипломатичною мовою коректно продовжує відстоювати зовнішньополітичний курс своєї держави, що є абсолютно очікуваним. Реакція світового співтовариства, я думаю, не забариться, і всі ті наші союзники зовнішньополітичні безумовно будуть сприймати цю інформацію як чергове підтвердження зовнішньополітичного курсу і чергове підтвердження того, що він не буде змінюватись. От якраз про реакцію міжнародної спільноти хотіла би запитати, якщо санкції, до прикладу, не є таким дієвим механізмом для того, щоб натиснути на Російську Федерацію у певних моментах, певних питаннях, для того, щоб змусити її піти на компроміс, хоча б на діалог, то які тоді можна застосувати методи і Україні, і її міжнародним партнерам? Дійсно, питання надзвичайно складне. Інструментарій міжнародний і міжнародно-правовий, він не такий широкий, як нам хотілося б. Мова дипломатії, вона повинна звучати і повинна бути зосереджена на переговорному процесі. Тому ми нікуди не подінемось від багатосторонніх чи двосторонніх переговорів з Російською Федерацією. Я хотів би дати чіткий сигнал. Моя думка полягає в тому, що безумовно, без ефективних двосторонніх чи багатосторонніх переговорів за участі Російської Федерації навряд чи ми зможемо якимось чином змінити хід історичних подій, які стосуються Криму і інших тимчасово окупованих територій. По-друге, я хотів би зазначити, що в рамках тих форматів, що існують, якщо зосередитись і вести послідовну, чітку міжнародно-правову і дипломатичну роботу, я думаю, що ми можемо сподіватися на досягнення певних результатів, певного ефекту від цієї роботи. За умови підтримки міжнародним співтовариством. Але це перспектива довгострокова? Ви знаєте, хотілося сподіватися, що вона хоча б середньострокова, але якихось надзвичайно таких позитивних сигналів, на превеликий жаль, від нашого головного опонента і співрозмовника, як це не дивно звучить, в одній особі Російської Федерації, я поки що не чую. Хотілося б тоді у вас також запитати ваш коментар щодо заяви Володимира Путіна, що він готовий віддати безпосередньо Україні кораблі із Криму. Власне, про це він заявив на зустрічі з главами російських ЗМІ та інформагентств. Сказав, що готовий продовжити цей процес, передати військові кораблі України, які є ще в Криму, передати авіаційну техніку, бронетехніку. Вона вся в жалюгідному стані, але це вже не наша справа, вона в такому практично і була. За ці роки ніким не обслуговувалася, звичайно. Власне, сказав Володимир Путін. Навіщо
таку, скажімо, декларувати позицію, що Ви забирає? знаєте, в даному випадку відповідь на це питання лежить на поверхні. Ви ж чудово розумієте, що шановний президент Російської Федерації, пан Володимир Путін, давав цю прес-конференцію для саме російських ЗМІ, інформагентств. Відповідно, це свідчить про те, що ця інформація направлена в основному на внутрішнього споживача цього інформаційного матеріалу. І по-третє, мені здається, що це дуже схоже на такий широкий жест такого ефективного господаря, який побачив, що певний актив Росії не потрібен, або для того, щоб привести цей актив до нормального стану, потрібні додаткові фінансові вливання, і він як гарний функціонер, гарний розпорядник і господарник хоче цей непрофільний актив повернути, чи списати, чи амортизувати. Це дуже схоже на таку, знаєте, красиву гру для внутрішнього російського споживача. Про те, що навіщо нам мотлох, краще ми з ним розберемось і в той же час зробимо це красиво, і це є дипломатичний широкий жест, і повернемо це Україні, те, що нам не потрібно. Ось такі мої думки з цього приводу. Власне, ще одну тему, до якої хотілося б звернутися у нашій з вами розмови, це питання виборів президентських у Чехії. Тому що, власне, ми пам'ятаємо заяви Мілоша Земана щодо України і щодо Криму безпосередньо. І, власне, саме чинний президент так само претендує на, знову ж таки, те, щоб очолити державу. Власне, він, якщо не помиляюся, переміг у першому турі вже виборів, попри те, що його суперником на виборах президента Чехії є Іржі Драгуш, який є прибічником того, щоб Україні були надані перспективи членства в Євросоюзі та НАТО. Власне, про це заявляв його радник із зовнішньополітичних питань. Чого чекати від виборів у Чехії і від перемоги того чи іншого претендента на цю посаду? Дивіться, що хотілося б сказати щодо ситуації в Чехії. Ну, по-перше, крапка у виборчих перегонах далеко ще не поставлена. Дійсно, ми маємо таку ситуацію, що відбувся перший тур, в якому в відсотковому відношенні здобув перемогу Мілош Земан, але в той же час хотілося б звернути увагу на те, що рівень підтримки виявився не таким, як очікували навіть внутрішні чеські спеціалізовані організації, які робили екзит-пол. Хотілося б сказати, що цей результат у 38 з невеличким відсотків відрізняється в меншу сторону від того, що йому пророкували. Це було 42-43 відсотки. По-перше. По-друге, хотілося б сказати, що надзвичайно таким показовим з точки зору внутрішнього політичного процесу у Чехії є те, що підтримку у другому турі, який неодмінно буде проведений опонентом Мілоша Земана, висловили всі основні фактично політики, які претендували на президентський пост в цій країні. І це дало змогу певним фахівцям, політологам з Чехії робити припущення, що у опонента Мілоша Земана можливо набереться більше 60% підтримки. Хоча в той же час я хотів би нагадати, що абсолютно не обов'язковим є голосування електорату, якщо фактично та особа, яку підтримують люди, попросила свій електорат підтримати іншого кандидата. Не слід про це забувати. Стосовно того, яким чином може відобразитись на зовнішньополітичному курсі Чехії обрання нового очільника держави, складно сказати, але звісно, що у випадку перемоги кандидата, який, ну, пана Іржі, як його там, я перепрошую, Драгош. Пана Драгош. Іржі Драгоша, да, екс-керівника Академії наук Чехії, то слід зазначити, чи слід скоріше передбачити можливий розвиток сценарію таким чином. Він є більш поміркованим стосовно підтримки проросійського напряму. Я думаю, що в повній мірі може змінитися зовнішньополітична ситуація в цьому напряму чеська. По-друге, я хотів би сказати, що
якщо аналізувати висловлювання цього кандидата стосовно, наприклад, надання захисної зброї, то вони є скоріш позитивними, ніж негативними. Тобто можна очікувати підтримку від чеського керівництва в цьому напрямку також. Що стосовно інших напрямів, ви знаєте, складно сказати, треба буде подивитися все ж таки на те, яким чином і кому віддадуть свою підтримку чеські виборці. І після цього вже більш детально коментувати цю ситуацію. Просто знаєте, згадуючи от вибори у Сполучених Штатах Америки, коли говорили, що Дональд Трамп – це союзник Володимира Путіна, що Україна втратить, якщо він виграє на виборах, то власне риторика США, вона не скажімо, що є там зовсім так проросійсько, тому що Дональд Трамп говорить про можливість надання Україні летальної зброї. Тобто Сполучені Штати Америки від перемоги Трампа не, скажімо так, що буде зовсім там забули про Україну чи перестали їй допомагати. То от повертаючись вже до такого досвіду, коли заздалегідь говорили про те, що от риторика майбутнього президента буде спрямована в якусь одну сторону, чи можемо ми сказати, що в принципі риторика Чехії щодо України не зміниться у разі перемоги Мілоша Земана? Ви знаєте, я думаю, що дійсно припущення ми можемо робити ті чи інші, але фактично передбачити на 100% абсолютно неможливо розвиток ситуації. В той же час я хотів би сказати, що міжнародні відносини, вони зазвичай передбачають і вимагають від влади країни-учасника міжнародних відносин все ж таки більш поміркованого підходу до своєї зовнішньої політики. І я вам хочу сказати, що не варто, напевно, очікувати якихось надзвичайно різких і потужних змін у зовнішньополітичному векторі в контексті саме взаємовідносин з Україною. Я вважаю, що в Чехії є надзвичайно більш актуальні питання, які стосуються членства цієї країни в Європейському Союзі, і можливе приєднання до табору противників Брюсселю, який зараз складається з Угорщини та Польщі, чи не входження до цього клубу. От якраз хотілося б запитати, ви вже згадали ще одну нашу державу-сусідку Угорщину, тому що от в Угорщині заявили, що Україна планує внести зміни до свого законодавства, які призведуть до нових обмежень прав меншин. Власне, відповідна заява глави МЗС Угорщини Петера Сіярто розміщена на сайті відомства. Говориться про те, що замість того, щоб пом'якшити конфлікти, Україна зробила подальші пропозиції щодо обмеження використання мови та громадянства. Наприклад, буде обов'язковим показувати український переклад діалогів під час постановок театру, а угорські газети також повинні публікуватися двома мовами. Власне, ось ці вже перемовини на міжнародному рівні з Угорщиною, і з Польщею, і Румунія була так само там невдоволена після схвалення закону про освіту народними депутатами. От у контексті цієї заяви, у контексті загалом так цієї ситуації, яка складається довкола цих держав, чого чекати надалі? Ви знаєте, чи стане ось це мовне питання якимось ключовим? Я розумію, про що ви кажете. Я вважаю, що в даному випадку не слід розглядати як якусь загрозу висловлювання представників уряду Угорщини стосовно того, про що ви сказали. Поясню чому. Тому що, в принципі, завдання кожної держави здійснювати підтримку та по можливості захист своїх громадян чи етнічних меншин, які проживають на території інших держав. В даному випадку ми чітко маємо розуміти, що етнічні угорці проживають на території України, також як і представники інших етнічних груп. Україна з повагою відноситься до права цих етнічних меншин на розвиток і на нормальне життя, нормальні взаємовідносини в рамках української держави. В той же час ніхто не може диктувати суверенній українській владі, яким чином впроваджувати ті чи інші зміни в законодавство суверенної держави. Ці зовнішньополітичні можна сказати, пасажі чи вислови слід розглядати як звичайно дипломатичну
роботу і, звісно, сприймати з точки зору адекватності і заведених міжнародних правил. Я не бачу ніякої відвертої загрози для України в тому, що угорський МЗС висловив певну стурбованість тим чи іншим можливим розвитком подій. В той же час, я думаю, що Міністерство закордонних справ має відреагувати і направити певне пояснення до угорського уряду з вказівкою на те, що права етнічних меншин жодним чином не будуть звужені або якимось іншим чином права угорців етнічних чи інших меншин будуть зачіплені. Я так вважаю. Але оскільки ця тема, вони, знаєте, вона постала після ухвалення законопроекту, от вона постійно все одно з'являється у медіаплощині, чи потрібно було, можливо, проводити якісь консультації із представниками тих держав, чиї нацменшини проживають на території України до ухвалення закону? Знаєте, щоб потім тепер не, скажімо так, не наслідки цього вбачати у таких заявах, а попередити такі заяви. Ви знаєте, складно сказати. В дипломатичній практиці не прийнято радитись з кимось стосовно прийняття тих або інших внутрішніх законодавчих актів. Але, безумовно, залучити до обговорення законопроєктів представників скоріше етнічних меншин, а не представників тих держав, чиї етнічні меншини проживають на території України. Це, я думаю, було б доцільно. Враховуючи ось певні напруження у стосунках із державами, які ми зазначали, взагалом, як останнім часом, от за вашими відчуттями, от на вашу думку, позиції України у Євросоюзі послабилися, посилилися, залишилися незмінними, тому що ми зараз не можемо говорити про членство у ЄС, але все ж таки ми ж прагнемо стати повноцінною європейською державою. Зрозуміло. Ви знаєте, з настання Нового року не пройшло ще і півмісяця, тому я думаю, що якимось чином аналізувати стан справ України в Європейському Союзі у порівнянні з 2017 роком ще дуже зарано, але в той же час я думаю, що перспективи дуже непогані і наші дипломати працюють досить ефективно. Я вважаю, що це слід зазначити. По-друге, я хотів би сказати, що безумовно позиція нашої країни і позиція активності нашої країни в багато чому залежить від злагодженої роботи урядової системи і органів влади нашої країни. Тобто хотілося б побажати нашим можновладцям більше приділяти уваги міжнародному сектору і направляти зусилля на зміцнення позиції України не тільки в Європейському Союзі, але і у всьому міжнародному співтоваристві з врахуванням тих можливостей, які надають міжнародно-правові інструменти. От якраз запитання, чи достатньо зараз зусилля у дипломатичній площині докладає Україна і, скажімо, і для вирішення власних внутрішньополітичних проблем, тому що фактично впоратися із агресією Російської Федерації, виходить, що самим не вдається, тому що Російська Федерація не дослухається ані до України, і є хоча б сподівання на те, що дослухається до міжнародної спільноти. Чи достатньо зараз зусиль докладається? Ви знаєте, сказати, що зусиль докладається недостатньо, це найлегше, що можна зробити. Я впевнений, що дипломатична служба України працює, що урядовці і співробітники Міністерства закордонних справ роблять все, що від них залежить для того, щоб відстоювати наші інтереси на міжнародній арені. Але хотілося б сказати, що безумовно потрібно акцентувати зусилля на тих напрямках, які є найбільш ефективними з точки зору захисту інтересів України. Зокрема, безумовно, слід посилювати співпрацю з нашими колегами, з нашими союзниками в контексті зміцнення і посилення санкцій і продовжувати
я думаю, дипломатичну роботу і дипломатичний діалог в тих форматах, яких вона ведеться на сьогоднішньому етапі. Ну, якщо врахувати, що завтра народні депутати вже зберуться під куполом, і так само на найближчі ось пленарні дні дуже чекали всі, що постане у сесійній залі законопроект щодо антикорупційного суду. Власне, це є вимогою МВФ. Як ви гадаєте, чи дослухаються народні обранці і чи знайдуться які, знаєте, точки дотику для того, щоб ухвалити цей законопроект от найближчим часом до завершення сесії? Дуже коротко, прошу. Да, ви знаєте, я сподіваюся, що все ж таки здоровий глузд спрацює, і в даному випадку цей надзвичайно потрібний законопроект буде підтриманий більшістю. Бажаю нашим народним обранцям творчої наснаги і бажаю їм зробити вірний вибір на користь нашої держави України. Пане Євгенію, дуже дякую вам за розмову. Спасибі, що прийшли до нашої студії. Євгеній Огарков, експерт з міжнародного права, був гостем цієї ефірної години. За 5 хвилин прямий ефір телеканалу АТR продовжить Заман. Я з вами не прощаємося. Побачимося вже дуже скоро у цій студії. Дякую, що залишаєтеся із нами.